Через сильну зливу 25 червня ввечері у Тернополі кілька вулиць затопило. Рух транспорту був утруднений, виникали затори. Велику воду водії об'їжджали тротуарами. Повідомлень про наслідки негоди з районів Тернопільщини до рятувальників не надходило. Вчорашня негода значних пошкоджень та руйнувань на Тернопіллі не завдала. Під час зливи та дощу деякі частини проїжджі частини були підтоплені, та по завершенню дощу вода зійшла. Щодня прогнозують дощі, зливи, шквали, пориви вітру. Тобто дощова погода збережеться і надалі. Через погіршення погоди рятувальники звертаються до мешканців області із закликом бути обережними, особливо під час грози. Трапляються пожежі з причини попадання блискавок в будівлі. Зокрема, на днях в Гусятинському районі в двох населених пунктах виникли пожежі господарських будівель з причини потрапляння блискавки. Для того, щоб вберегти себе від такого під час негоди від попадання блискавки, рятувальники рекомендують не перебувати на відкритій території під час грози, намагатися перечекати негоду в приміщенні, закрити вікна, двері, не ховатися під високими деревами, особливо прямостоячими, високими, які окремо стоять на відкритій території. Крім того, під час грози не можна залишатись на спортивних майданчиках, пляжах. Небезпечно наближатись до електропідстанцій, ліній електропередач, телефонних стовпів, водонапірних башт, залізних огорож. Не радять рятувальники ховатись від зливи на горищі.